Ніколи не повірив би, що сніг може зробити мене таким щасливим. Яка сила у чарівній рукавиці, та чи можна, нічого не підозрюючи, стати королем? Так, я буду королем! Відповіді на загадкові питання Долини лицарів тут. У лісі справді жили загадкові люди, лицарі, і разом з ними я зустрічатиму Різдво. Встигни подивитись фентезійний серіал «Король Різдва». Це мало бути найкраще Різдво у світі. У грудні та січні на відкритому. Дива знаходять тих, хто у них вірить.